Скики вас тут. У нас наконец-то первый день тепла, и все вылезли из своих домов. Поэтому сейчас снимем пару кадров. Да. Я попробую научиться full cap и буду учиться bunny bar. Покажешь трюк, Лёш? Больно впал. А. О, блин. О, это опасно. Лёха, давай, давай. Давай. Дай, да я ебану зара красиво. А, блядь. Стой, слабак. Виталий, красивый отдых. Что вы скажете? Ничего. Вытекай, он догоняй его. Оп! Почти, да? В кикер, а с вылета в кикер давайте, або с кикера вылет. Иди нахуй! Або с кикера вылет. Иди нахуй! Там же утечка пошла. Блять, Макс, ты за седлом пришел? О! Женщик, там не катайся, понял? Де? Там не катайся. Чого? Там дивики не пи, блядь! Ой, ебать!
Дай, блядь! Почти вкатить в цей виліт. Ох! Перельот! Група поддержки. Візьми паріг. Візьми паріг. І давай дабу. Дуже вдячний тобі. Давай, Макс, забирай. Ні, дякую, реально. Недовго я надовольствовався хорошим седлом. Ти ж, ну, хороший, ти ж сам. Хороший? Ну, зрівняно з моїм, то хороше. Мішаня камбек, пацани. Куди? Нормально. Ну, нахуй. Нормально? Нахуй ти це зробив? Для баров. Тилку, блядь, єбаний. Або бутилку. Саме мощно, що тут є, бач, по бокам цього стіл штуки. Сука, не дура, пізак держав, піздець. Дихаєш там? Ну давай, покажи. Дихай, елемент. Пацани, бані бар за піцу. Богдан, давай. Давай за подкаст. За піцу, блядь. З баніка. Поїбатися можна. За піцу впадло? А за яку піцу? Ну, яка піца? Ну, в Сицилії, але дешево. Не нахуй, хібарка, бейніка. За піцу чи кінбар сьогодні? Бані бар. А, от там, да, поярче. За бар я і я. Блядь! Сука! Зялиш? Ще можеш сісти на саморіз? Давай! Ми вже начинемо. Давай! Ну ти нахуй, блядь! Ти нічого не зробиш? Ні! Пацани, Маргарита в Сицилії, давайте! Маргарита в Сицилії, Юрик! Ніхто, все? Боря. Боря, не хочеш? Маргарита в Сицилії за бані бар. А? Сука, можна Боря? Що все духай? Дивись, тут всякі пупирушки, такі дротики торчать. Ні, ти не це маєш делать, брат. Ти спробуй. Ми спробуй. Типа фірміний фліп. Ти без защиты? Блять, я его поломаю, на! Поставай там, пожалуйста. Ты без защиты будешь жестко. Сломаю, мало. Почти, давай еще раз. Бери ноги, сука. Подержи. Да, пиздец. Покажи, что штаны. Не порвал? Да нет, штанам похуй. Давай. И завтра я приезжаю сюда с пиццей. Є, піца? Оце де? Давай, так. Єбать, що він зараз зробив? Так що можна катати з таким седлом? Скажи на відео, не больно було? Перший раз, коли не зловив, то такое. А потім нормально. Нормально, так? Для начала. А що, сука, ти кинув? Пробуй кикав. Віталій, два роки не катався, але 180 не забув. О! Я навіть не зазнув. Давай так. Не подарись. Я зараз штани порву собі. Дай, думаю, якщо легкі штани, порвуться зразу. А чого ти будь жорсткий нахуй? Це жорсткий. Може нормально носить, може дід. Ну? Чикен бар не? Давай, Таля, ти жорсткий мужик, давай. Ох, як мені ноги дереш. Дере? Да. От я думаю, що якраз бані бар легше, треба згадувати чикен бар, а чись протопив за піцу. Чист, а хто зробить безплатно чикен бар, бо Італія не може. Чикен бар з цим сідлом. З цим сідлом чикен бар. Блять, як воно дере, сука. Давай, Італія, ти зможеш. Чикен бар. Чикен бар. Ну там гостра сідушка.
Ні, я їй пам'ятаю, що там ноги дере, блядь. Порвав штани чи ні? Як зазнає, блядь? Мамка штани за штани піздов дасть, блядь. Що, больно? Ну нахуй з ким сідом кататися, я вже лучше без сідами катався. Тіф! Нормально? Да? Сів на дроці. Відсів на цю фігню. Нормально? Да? Ти будеш їх дівати? Єбать, та ж не воняють! Ой, єбать, буслі нахуй! Ні, це хтось забувся, ненормальний, так. Та. Робочого якогось, чи що? Може, він ще забере. То я в них на пені хочу покататися. Та, типа, ні, то можна їх просто покататися і назад поставити. Знімаю, типа, красивий одяг, всі діла, ну, потім вже викину мусор. Ні, це наше, проект.